Я держаком від лопати готував російських солдат. А ви мені розповіли, що ви не приймали участі у збройних формуваннях у Чечні. Тобто ви виконували функцію, я так розумію, захисту журналістів. Так, десь головна місія була їх супроводжувати, бо ми трохи приїхали раніше, ми вже знали, де знаходиться той підрозділ, там Басаєва, там знаходиться Радуєва. Нас вже так трохи знали, тому що десь ми і ті ленточки нав'язували, там, ну, тобто ми показували, що ми союзники. От. І ще була можливість, Сашко Білиця робив, він був завжди поруч Дудаєва, Білимосхадова. Було домовлено в Києві на штабі НСУ, що там раз на тиждень, коли ці бої почали серйозні, то було два рази на тиждень, там, наприклад, визначалася 11 година ранку, збиралися в нас на офісі журналісти, і було домовлено, що ми виходимо, там була ця ракета ракета була в Сашка, це суботниковий телефон. Він брав його умовлення у того міністра інформації, там не було ж багато супутників. І самого умовлення брав так само, а той, як міністр інформації, знав майже все. Ну, якщо цей час був поруч Дудаєв чи Масхадов, то їх теж запрошували. І виходив там з київської якби, студії, дзвонили зараз таке відео, а тоді просто по телефону набирали туди на супутник і там задавали питання Дудаєв чи Масхадов. Цей час там вже стріляли, бомбили їх там той республіканський, тобто була досить таки картинка. Але дехто ж журналістів іноземних хотіли, щоб їх же ж якби Грозний і повезли, і забезпечили їм там зробити нормальний матеріал. От я коли їхав, я не в тих числах, як подають росіяни, я не був 31-го, коли це була війна, бо ми виїхали тут. В 20-х числах, але ми їхали через Грузію, бо там через Росію було небезпечно їхати. В Грузію прилетіли, там нас мали чеченці зустріти і везти далі. Виявилося, що їх немає тих чеченців, треба на Баку їхати. Ми поїхали на Баку. Сказали, що мають приїхати студенти чеченські з Турції туди, і ми були разом з студентами. Ми сиділи 3 дні, чекали студентів. От. І вже на Новий рік вони приїхали. І тут на Новий рік це все стрільба в Грозному. От, ясно, що коли така стрільба, там ці всі на російських блокпостах перевірки мали бути ще серйозніші дискусії. І нам сказали, що ні, треба там чекати час. Ну і нами, журналістами, які з нами були, це були від Deutsche Welle, була дівчина, були наші там від УНІАР, яке було колись українське незалежне агентство республіки. Зараз і УНІА, а колись було УНІА. Радіо «Свобода», ну, там може ще якийсь журналіст був. Стас, ну, одним словом. Я розумію, це, в принципі, не настільки важливо. Ми тоді з ними приїхали через російські блокпости. Чеченці вирішили фінансовим шляхом на блокпостах. Росіяни давали гроші, які навіть не перевіряли, хто в машині, що везуть там. Приїхали, і ми з цими першими журналістами так пішли, і з ними самі подивилися, і їм щось там пояснювали трошки, бо дехто з нас непогано говорив англійською. Чеченці там, на жаль, англійською майже ніхто не говорив, а їм треба було хоч чуть-чуть якісь питання, відповіді, ну, як тлумачі, які тут зараз. І так, як за нами, вже навіть ніколи підняли питання, ніби хлопці лишаються, що яка їхня функція, то навіть там керівництво організації сказали, ну треба вони цим і займатися, що цих 10 там, чи скільки чоловік на фронті погоди не зроблять, а журналістам треба працювати. І ми так от створився тоді прес-центр «Вільний Кавказ». І от ми так вже ці всі інтерв'ю з київської студії продовжувалися, потім, коли вже з Грозного вибили, то вже просто коли журналісти приїжджали, то ми з ними там десь чинили. Ну, польового командира чи до другого. Так само, якщо брати російську тематику, то мені багато хто з росіян, ну не багато, дехто мав би бути і вдячний, бо
приїжджали батьки росіян, які в полоні були. І в них вже перший раз пішли так, а потім вже в них була інформація, що є там українці, що українці там можуть допомогти, бо вони знають де, і ніби як ми, ну, як ближчі, ніж чеченці. То вони нас знаходили, бо ми їх правили десь або біля штабу, або ми колись пішли, але верталися все рівно, ночували в основному на штабі. Могли від якогось польового командира повернутися там. Ну і оце ж ми нас там ловили, і оці ж фотографії своїх синів, там поранених там, чи полонених. І нас, ми ж бувало, що ходили від одного польового до другого, там в кожному майже був свій підвал, де сиділи росіяни полонені. Помагали їм витягнути. І я думаю, чоловіка три точно моя заслуга, бо там, в принципі, деколи на стосунках. Білий цю тему не дуже любив саме. Вважав, що хай сидять, тим більше це ж віддавалося, це не мінялося. Просто мама там падала в коліна, сонки, сльози, тому перевому, тому що вони там ще комусь. Ну і то ясно, що вони через жінку не перескопить, ну забирають, пускай поклянеться, що вони більше не будуть вас возвращатися, і це ну, той клянуть, звісно, все. Ну всі вони, ці, що приїжджали, сказали, що їх рідня в Україні, Україна, наші браття, вони ви ж тут молодці, ви ж тут за міра, ми ж то сина не могли, його відправили, він не хотів, ніж там не контрактна армія була, а регулярна війська. От таким чином. Тобто, а потім, коли вибули, ну що, вже автоматично там, в інших там, населених пунктах стояли, ну, десь там теж журналісти постійно були. Деколи вони нас знімали, коли не хотіли цього, бо деколи йдеш, бачиш тебе там з боку якісь журналісти, як мій там, да, фотографує там. Ну, казали, що наші фотки забрали, бо вони ж розуміли, що ці фотки можуть попасти в базу ФСБ. А звідки взагалі от ідея з'явилася поїхати в Чечню? У вас там були знайомі, там, чи ну, вас хтось запрошував? Це чеченська діаспора, чеченська, яка була в Києві. Вона, знаючи, що ми були в Грузії, я був в грузинській війні, приймав участь, ну там як військовий я приймав. От, і в боях під Сухом. І той же Микола Карпюк, мій подільник, у нас з ним життя якось веденне. Були разом в Придністрові, і тут його прив'язали до Чечні. І разом сиділи за Україною з Кучми, після вбивства Гієва Мгадзе. В Гієві ми якраз в Абхазії познайомилися. Як і військовий журналіст. Тобто ці чеченці, які контактували з тими штабами з Грозним, вони прийшли до нас, що ми хочемо, щоб ви допомогли нам з інформаційним таким певним проривом, бо ніхто ж правдиву інформацію не дає. Іноземні журналісти бояться їхати з нашими, бо бояться, що чеченці. Гроші, техніка не доїдуть, просто спишуть на москалів. Ну, а ніби з вами готові їхати, але треба, щоб якісь ну, дипломатично цю тему вирішити. Є Корчинський, який був єдиним керівників організації, Наталка Чангуєк, Сашко Білий, вони з одним там, з чеченців з Києва машиною поїхали, ще боїв не було, ще була осінь. От, вони поїхали в Грозний, зустрілися. Ну, якось там об'їжджали теж, мабуть, теж таким чином через гроші там десь завели. Хоча, в принципі, могли ще тоді і нормально, що Росія ж не стала, ще війни не було. І проговорили про те, що наші приїдуть і будуть супроводжувати журналістів, коли це прес-центр війни Кавказ. Білий тоді зразу залишився там, вже не розбрався додому, він це вже там, там виділили якийсь стіл в коридорі біля кабінетів Дудаєва і. І він тоді вже почав ці прес-конференції робити з ними, що а через якихось там пару тижнів російські війська вже пішли колони російські на Грозне. Там вже він виходить, до нього прибилося ще пару українців, які там десь були в Грозному, бо Білий там давав інтерв'ю, хоч ніякі війни там ще не було, він казав, що ми там на руїнах Кремля, там все, там чи ну. Ясно, що якби був зіркою телебачення там, і прийшли там ще кілька українців.
той самий Олег Чернов, який потім теж в боях загинув і іменем Сашка Білого, іменем Олега Чернова, позивний Берг був, були названі вулиці в Грозному. Продовжуйте, я просто подивлюся. І виходить, що коли ми тоді приїхали, Білий, ну ми ж як молоді пацани, мені там 20 років, там інші колись, ну що ж ніби зброя, то все ж так, тобто зброя, не поки там кількох чоловік там є, а вам зброя не треба, бо ваша функція журналіста, розумієш, ніби так. А воювати, що якщо росіяни, то це все. Ну, ви як воїни функції менше робите шкоди росіянам, ніж як ті, хто дадуть можливість журналістам зробити нормальні матеріали і кинути на світ. Ну, ясно, що наказ командира є наказ командира, по матеріалам російської справи я командир Білого, і Яценюка командир, і Тягнебок і Лобок, і Яроша. Ясно, що їх там і не було. Це просто росіянам для того, щоб показати терористичну владу в Україні, яка прийшла там, в 2014 році, вони ліпили цю справу вже по-гарячому в 2014 році, то вони включили цю справу у Тягнебока і Яроша. Вони шукають, навіть Муженко хотіли включити, не ліпилися, що Муженко міг робити там, в 94-му році. І як я мав командувати ще Муженко. Скажіть, ви сказали на початку, що через Росію в Чечню було небезпечно їхати. Але назад ми поверталися через Росію. От чому назад не було небезпечно повертатися? Було теж небезпечно, страшно небезпечно. У нас чеченці, коли вже там ці бойові почали прижимати їх до гір, ну, чеченець може ходити і в джинсах, там, і в якійсь там куртці чи в кожуху. Якось росіяни його зупинять, він там два барани може водити, а може без баранів, я тут живу. І, а що ми там робимо, якщо десь під час якихось, ну, якусь облаву будуть робити, оточують якийсь район. Ну і ясно, що ми дали їм зрозуміти, що ми будемо їхати, більше ніякі журналісти вже до нас не могли приїхати. І, тобто наша функція, як же супроводжуючи журналістів, вже теж зникла, бо росіяни вже приїжджали до гір. І ну, чеченці почали проста партизанка. Тобто десь по ночам якісь напади робити. І нас вивезли, ну, все ж таки, не теж через різні там, фінанси, інші можливості, вивезли нас на територію Дагестану, купили нам квитки, не всі, ми їхали по двоє. Ті поїхали там через один день, інші чекали, ну, таким, щоб не було, щоб вся група не була знищена, ну, чи не попала кого. От, і я там з одним з хлопців, нас, нам купили квитки з Махачкалою, щоб ну, ми не в Махачкалі самі сідали, ми сіли там трошки пізніше, от, бо до Махачкалі нас вести було трохи далеко. Але білети були ніби з Махачкалою. От, і ми їхали рейсовим автобусом на мінеральні води, ніби заробітчани, які працювали в Росії в Махачкалі на рибному промислі. Там написали на місто Віночки легенду, яку ми завчили. Але там моменти були, що ну, в той день врятувало мене і хлопця цього те, що в мене був день рожних. 18 березня нас на блокпосту Сашки перед Мінводами зупинили, перешманали. Тоді вже росіяни були постворювали фільтраційні табори, куди чеченців і різних сумнівних скидали. І, в принципі, вже було зрозуміло, що наше місце в фільтраційному таборі. Але той лейтенант, який там дивився документи, о, тя день рождения сьогодні, да? Мама вдома жде. Ну, він бачить, що ми не схожі на заробітчан. Десь, ну, вже в голові там, якби був якийсь волчара, ну не волчара, а просто такий патріот Росії, для нього було зрозуміло, хто він. А це десь дивиться мені 20-20, і йому десь так само, що він, в принципі, вирішує долю людини і грошей, не бачить там в сумках в мене, там, в карточках, які там було, щоб скинули, щоб висіть це. Ну, якісь там є, там, образно кажучи, $50 в русських рублях на карман, ну, на дорогу, так, чисто, щоб там кусок хліба і дорогу.
Тобто щось не сильно багато чого зробили на війні. Розумієш, що там десь справді та мама його прокляне, ну, образно кажучи. Ну, а Вадим вже бачиш, що вже в нас все пльохо. Ну і такий злий стіль, дивиться, то вже чувак, давай закінчується і цирк, типа, і куди там нам іти, давай показуй. Ну там ще стоїть там пару солдатів, ну блокпост метер закопаний, ну таких там русських, що сидить, у нас зброї ніякої, ясно, що немає. Ну, ми там щось одяг постирали, там, щоб не було якихось там масла збройного, там, що, ну але нормально. Ну, могли фільтраційний табір, потім тих якихось навіть журналістів, чи можливо ну, десь могло бути по фоткам чи ще, що ми є, ну, тим більше по мені могла бути і орієнтировка, що високі там всі. Ну і він там каже, а що твій друг на мене таким ненавидящим взглядом смотрить? Кажу, не любить вас. Ну, це барахло з березня місяць, там грязюка на нашій одяг цей спортивний сумок повикидали, вони там лежить, ну, типу, шукали що. Забирайте речі. А автобус стоїть, воділа чекає, ну, хай рукою, значить, все, ми лишилися. А ну, в автобус. Пішли вон в автобус. Паленько, що. Сіли в автобусик. Приїжджаємо в воду, там ті грошей трошки було, викрив так Вадим. Купляємо дві бутилки горілки, буханку хліба. Купляємо з якої мірі не робити. Більше поміємося, що епохи там це, я кажу, для русських це нормальна тема. Якщо ми будемо тут сидіти, то не забувається, як ми брехи. Обшуками. На тверезах більше підозри до напала. У мене день рожня, ми підходили, патрулі, типу, що блядь, бухаєте? Це день рождення у мене. День рождения, ну, типа, выпьете с нами, там, ну, много не можем, а по 50 грамм, да, не, мы на службе, ну, москвич, там, формат такий. И потім, да, так я звідти виїхав. Але я ще в 97-му році, коли там був прямий, наші, дехто заробітчан, наші заробітчани, зараз в Росію їздять, куди не треба, так само їздили в Чечню, будували там те, що розвалювали. І їх там використовували за безплатно на цьому. На будівництві якихось ресторанів таке, ну, коротше, за їжу просто. Ну, вони якось там визвонили родичів, чи якісь бумажки передали, ну, щоб їх звідти визвали. В принципі, як кабала. Ну. І я з депутатом Юрієм Тимовим, я не депутат був і ніколи не був. Ну, ми, як, він мене взяв, тому що мене там знали і Шамілі, там, і те. Білий тоді там сидів по одній справі з бандитами, там був зацепився, тоді не міг полетіти, то і білий морда занадто засвідчена. І ми поїхали, нам основні, ну, які з мною були злочини, то вони мали бути матеріали справи, вже пройшло майже 3 роки. Я знав, що в принципі нікого не вбивав там і ніби перевірив, ну, в тому форматі сильно радісний я не був, коли їхав на Москву. І ми полетіли, я зустрівся з Басаєвим, виручили цих людей. Я ще 3 самих таких гінюхів з них, таких, що один був, в нього був живіт порізаний, був грижа, вирізали. А ще 2 були такі самі чорнороті і це, то мені доручили їх поїздом. Я ще сідав в Чечні, і цей поїзд був, здається, з Грузії, йшов через Чечню. І потім через Росію, ну, ті самі прекрасні міноводи, заїжджав в Україну. І теж ну, там документи мої ті перевіряли ФСБшники, вони там ходили. Бо я десь був в якихось чорних списках, хоча там було стрімувати справді їхати. Аеропорт це ще таке діло. Тут вночі хтось міг прийти там десь чи перерізати чи десь. І приїхав, ніхто мене не заарештовував. Тобто це вже справу почали ліпити вже конкретно при Путіні. Тобто вже образ ворога з українців, навіть те, як вони в кінці вже це тулять туди Яценюка і інших, ну, це ще раз показує злочинна українська влада і бендеровці десь страшні, які катували. Там по матеріалах початкових справи було, що я держаком від лопати готував російських солдат, а Микола Карпюк їм після цього перерізав горло. І коли ці матеріали вже висвічували,
правозахисники російські підняли матеріали цих всіх, хто загинув русських солдат, і з'ясувалося, що зимою взагалі нікого не було таким чином там за перерізаного горла. Перерізані горла були там трохи пізніше, коли вже ці вахабіцькі були на там вже більш такі ритуальні. І вони ці справи забрали. Справи. Потім цього Ярослава Легенка, 3,5 роки народження, йому було в 95-му, включили як бойовика нашого підрозділу. Воно теж під час судового засідання знялося. Але ці всі покази давав той Малафеєв, єдиний свідок, який оце, от, якби, якому дали були перед тим 23 роки за вбивство, вбивство цих двох чоловік, він, крім того, був наркоманом. Він понабивали усовські хрести на це. Дали йому начитатися легенди, як він всіх нас бачив, як ми держаками там горло різали, як лагі 3,5 роки від народження вбивав русських солдат. Ну, це вже і як ми бачимо, тягне Бока, і Яроша, і всіх. І він нас свідчить. Тут ну, ці матеріали таки на його тримається. І вже тепер трохи тримається на показах Карпюка і Плеха, яких там катували і вбивали теж ці покази на мене. Микола ж перше, що заявив, що він просить вибачення в мене, в інших хлопців, що він оговорив. Ми їх катували, ми його просто лякали тим, що тут дітей їхніх будуть викрадати в Україні. Микола там в інтерв'ю про це говорив. Добре, давайте до сучасних уже подій. Розкажіть, будь ласка, як ви, от саме момент, коли проходили кордон, як вас затримували, що вам взагалі казали? Ну, я так... Коли проходив там, я знав, що там Росія часу подає якісь запити. І коли там переді мною прийшли, вони мені почали довго розглядатися і тикати там пальцями по цьому, то я зрозумів, що ну, значить, якась проблема є, її ніхто не говорив, яка зразу просто сказали, так, ви там сядьте, посидіть, ми тут ще дещо дивимося. Ну, тому що ще вони перевіряли, спитали прізвище. Моїй мами дівочі, батька по батьку, ну, звіряли з тим, що дала Росія там, десь на мене орієнтировку. Потім нічого кожен не кажучи, ви маєте пройти з нами там нічу кімнату. Ну, перевели мені нічий корпус, сядьте тут, почекайте, навіть телефони мене ніхто не забрав, що в цей час там дружині і це, що щось тут якісь проблеми. Через годину прийшов вже їхніх кілька. Не то, що якісь там співробітники спецслужб, але, мабуть, на таможні є якісь теж, які мають відношення до спецслужби. Ну, він каже, що там ви зараз затримуєтесь, тому що на вас був даний по Інтерполу запит на арешт. Каже, ну, з боку Росії, ну, так, з боку Росії. Тому що Польща там підтримує такі дії Росії. Ну, підтримує, не підтримує, але ми маємо вас затримати. Ну, і там, ви маєте право на дзвінок. Чи дружині, чи адвокату, чи в цьому вони трошки зіграли. Я маю право і на дзвінок і туди, і туди. Ну, але, ну, я з ними збирався там сваритися, адвокату позвонив. Ну, тому що ще один раз захищав по Україні з кучмами, тому що я знав, що він може інших там познаходити, коли дзвонив. І він вже там почав з свого боку. Я йому по телефону сказав контактний телефон по Польщі, до кого ми їхали. Щоб вони полякам повідомили тим, які мене знають. Ну і ця хвиля вже потім пішла така, що вже там на високому рівні почали. От, і можливо, в зв'язку з цим вчора не, все ж таки мене там не заарештували там, ну, до судового процесу, а віддали на боротьбу. Ми не заарештували, це був ясно. День незалежності в Польщі, сидіти в тюрмі в Польщі, я їхав святкувати, це ж в тюрмі було. На радість Росії. І могли сьогодні мої друзі в Києві чи де ходити палити шини, кидати якісь там петарди під посольство Польщі, а Росії це за щастя. У вас, я так розумію, зняли з рейсового автобусу, правильно? Ну, не знаю, бо ми ж зайшли на таможений перебір. І просто мої всі, хто їхав в автобусі, прийшли, а мене попросили зачекати, бо не все ну, добре з документами. Потім вже попросили взяти свій рюкзак, шукали, ну, там без фанатізму, просто рюкзачок навіть так мене не перевіряли, нічого. Рюкзак покажіть, там показав нічого немає. Беріть свій рюкзак, йдемо за нами. І потім куди вас? Ну, в іншому корпусі, там якби корпус їхній адміністративний.
це вже не таможня, а адміністративний корпус. Там я зайшов, там ще десь з десяток сидів українців, яких теж проблеми були з переїздом через кордон. Ну, вони там кажуть, ну ви там біля того кабінету присядьте. А потім ну, сидів там чи шукали по телефону, говорив, в принципі, втікти я звідти вже не міг, тому що це ж територія все-таки таможня там. От, але ніхто б там мене там речей не забирав, там не розказував, що я вже заарештований. Почекав, прийшов цей офіцер і сказав, що є такий от інтерполівський запит. Ви пояснювали, що ви є ветераном АТО? А там у них було моє запрошення на конференцію, і там все було це написано. От розкажіть детальніше, хто вас запросив і з якою метою? Я розумію, це спікер парламенту. Ну, це спікер, вона також якби причетна до того, бо вона її теж запрошувала на ту конференцію. В неділю мала бути конференція, на якій питання наші польсько-українські, якраз як на противагу Росії і агресивній політиці. І сьогодні ми мали класні квіти там, на могилу українців, які загинули 100 років назад в боях там, під Варшавою, всі в українській галицькій армії бійців. І на параді там ще які там заходи мали там разом пройтися з українським прапором, показати, що українці і Польща, що ми так само вітаємо наших союзників з їхнім святом. Ну і там я теж мав десь, якщо не в неділю, то сьогодні мав десь пересітися і з пані Малгожатою, там ну, мені так обіцяв організатор конференції, що я там постараюся, що я з кимось депутатів серію там сфотографуватися, там мінятися контактами. От. Ну а вийшло по-іншому. Віце-спікер не лише парламенту. Вона ж, мабуть, також знала, що ви є там в розшуку за російськими запитами. І ви також не знали. Не знала. А вона могла не знати, так? Угу. Але ви знали. Я знав, що раніше таке я хотів собі зробити дозвіл на зброю. Україні. І українські поліцейські там сказали, що мені не можуть зробити, бо ніби як Росія подала мене на розшук. Я кажу, ну і що ви мене не розшукуєте? Ні, ми не розшукуємо, і в Європі ніби тебе не розшукують, бо якби центральний офіс Інтерполу не прийняв від Росії цей запит, так як це є певним зведенням рахунків з ворогами, ну, так як я воював проти Росії, там в Абхазії, зараз на цій війні ж так само я був. От, і не тому ніби як я не вошу. Але ну, ти ж розумієш, все ж таки Росія подала, то ми тобі, то я не зрозумів, а з ким ви воюєте, хлопці, а що ти мені не робите дозвіл, тому що боїтеся, що я росіян перестріляю? А це давно було? Це ще було на початку 15-го року. А по тому документу, який мені показували, Росія запит зробила в червні 14-го, тобто вже і коли вже почалось, можна навіть прив'язку зробити, що цю рух цій справі, де включили вже і Яценюка, і Тяни Боків, почався вже з такої активної стадії війни Україно-Російської. І тому і Яценюка вже і прем'єр-міністра туди втулили. І я не пам'ятаю, що тобі розказував, чи ні, що там таке фото, значить, з Абхазії, взагалі ліве фото, ну не ліве наше, але з Абхазії. І там стоять хлопці різні, ну і там стріночка, це матеріал російської справи, на самого високого, хоча це був не я, це був чоловік Тані Чумину, народного депутата Микола Березовий, який загинув у боях під Іловайськом, дуже цінні. І написано «Мазур». Тут хоч і було, що похоже, ну в принципі схоже, так. Да. І ще один мій товариш Іван Миранчук, який в окулярах такий стоїться, і на нього стрілочка написано «Яценюк». Ну, тобто взяли ліву фотку з Абхазії, яка там взагалі ще не має відношення, на якій навіть мене немає, бо там на тій фотці мене не було, але Березового призначили Мазуром, а Миранчука – Яценюком. Ну, тобто такі от матеріали, скоріше зараз знову вони й прийшли. Вони ж вважають, що вони дуже класну справу зробили. Таке, слава, ну не слава Богу, але епізод з Лахміком 3,5 роки, який 91-го року народження, вони то прибрали, але в покази були сфотографовані цього
Малафеєва, що прізвищем такого, найшли цього свідка Малафеєва, який це зек, якому 23 роки дали за вбивство двох людей, а за участь потім ще, що він признався, що він ще приймав участь в війні, і йому додали ще, це дуже такі серйозні зміни в його вироку, 23 чи 24 роки. Ну, Карпіку, ви знаєте, 22 з половиною роки дали, а цьому дали колику 20. І колик зараз психічно боре людина, який там і потоком, і мій колеж мені теж розказував, що потоком, да, і боєць, і цегли, і я навчаю, що можливо ще якісь зґвалтування могли бути, про це чоловіки можуть не розказувати. От. Але те, що там кололи всяку зразу, після якої вони там втрачали свідомість, не пам'ятали, що вони там говорили. А що вони могли говорити, я думаю, та, не думаю, що людина в такому шоковому стані щось може наробити, але ну, те, що вони всякі випробовували препарати, це клиху це зробило його психічно хворим. А це ваша перша спроба за останні роки перетнути кордон? Ну, в цьому році пробував в травні, ну, пробував їхати в травні, але мене зупинили і сказали, що Німеччина подала на мене лист, що я належу до екстремістської організації і не бажано мені бути на території ЄС. Я коли повернувся, пішов в польське посольство з поляками, як ці зараз стосунки, я очолював ще громадську організацію Міжмор'я. Це якби та тема, яку колись починали Пілсудський і Петлюра про Балто-Чорноморський Союз наш проти Росії. От. Ну і в посольстві в Польщі сказали, що займуться вони. Виключили мене, бо зараз я не є в списку СІС. Вони вийшли, звернулися на Німеччину, гарантували, що я є там трюк і ці всі справи правильно роблю. І німці мене зняли. Чи я не вважаю, що німці тоді теж під замовлення Росії могли це зробити. І поляки, щоб мені було спокійніше, зробили мені національну польську візу, ще поставили, тобто, що я можу заїхати. Але тому трошки мені було дивно, коли тут мене. У мене ще віза на руках. Думаю, ну якщо з СІСом обманули поляки, то віза ж є, навіть чого це мене затримують. А вже тоді не пояснили, що Інтерпол. І причому подання ж було точечне. Тобто це не була заявка в Інтерполу як 2014 року. А Росія зробила через, ну все рівно мало проходити через центральний Інтерпол, саме конкретно в Польщі. Що я маю приїхати, тобто це був як ну, не то, що хтось злив інформацію, а вона могла ця інформація бути доступна. Ці, хто в Польщі, могли комусь розказати там, журналістам, що от буде конференція, запрошували, да, і журналісти могли спитати, хто будуть гості там. А ну буде той, ага, інформація там раз, можливо, були такі проросійські журналісти чуть, скинули на ФСБ, ФСБ на Інтерпол. Російські діти, точечні замовлення на моє затримання, тому що я то десь це тільки можна було побачити, українська навіть сторона цього не бачила, що пішло таке от замовлення. Бо це тільки стосується тої держави, в якій відправлений цей припис. І тому а поляки вже, коли мене засвітило, що я є погоджений з Інтерполом моє затримання, ну вони не могли сказати, іди там додому, давай все. Ми тебе відпускаємо, тікай звідси, бо це загальна база, і це могли слідкувати і там Німеччині, і Франції. Це загальна база Інтерполу. Німеччина подала саме за участь в УНАУСО? Там не було, там було просто сказано, належно до екстремістської організації. І коли поляки мене тоді не пускали, травні кажуть, ти Азов? Кажуть, ні, я не Азов. Ну, ти екстреміст? Я кажу, ні, я не екстреміст. Ну, екстремісти. Це Азов. Я кажу, ну я не знаю, може ви так думаєте, я і не екстреміст, і не Азов. А чому тебе це подали німці? Німці, я кажу, німці люблять поляків. Німці не люблять поляків. А німці люблять українців? Не люблять українців. А німці люблять русських? Люблять русських. Я кажу, ну я з русскими трошки воюю тому по тому. От. Ну, таке нічого. Скажіть, у НАУСО, взагалі, яку вона, ну, скажімо так, ідеологічна нахил, оскільки я знаю, що у Польщі ну, неоднозначно до цієї організації ставляться? Ну, як мені подобається червоно-чорні кольори, а не червоно-чорні. Я коли їх навіть квіти клав там до польських могил,
казав, що війни починаються, війни не закінчуються, а стосунки сусідські ми маємо шукати те, що нас об'єднує. Тимніше нас має об'єднувати перед загрозою реваншу Росії, тої нової імперії, яка відновлюється. І поляки з цим погоджуються. Ну, їм хочеться все рівно тикнути нам за Волинь, тикнути нам ще за щось. Хоча коли сідаєш, говориш, а були відплатні акції? Там були відплатні акції, але ж ви почали. А були спочатку арешти, що починалося, якщо брати реально Волинь? Були, коли поліцейським підрозділам українським, та, тим натягали, там і іншим, дали команду піти в УПА, в ліс. Українська поліція, тобто зі зброєю, пішла в підрозділи. Тоді німці почали такі самі підрозділи, поліцейські наймати, набирати з поляків на Волині, в першу чергу на Волині. Поляки, які отримали зброю, от, вони мали після цього наказ німців вести в роботу з родинами тих українців, які пішли в місто, тобто шукати їх, там із обшуки робити. Фактично це викликало певні відповідні протестні акції серед українців, почалися арешти, відповідь українці почали ті акції проти поляків. Тобто німці добилися свого, як Росія нас вміє стравлювати. Так само німці тоді стравили між собою українців і поляків. Це ще в чому ще підігали і червоні партизани, так само, які теж були зацікавлені, тому що українці і поляки один одного лише розуміють, це привело до трагічних подій. Коли це їм пояснюють, що вони то є так. Так, а чого ви вириваєте таке цей епізод? Ну, тому що ви багато крові провели на польській. Так, а хто це все почав? Німці. А хто цим підіграв? Росіяни. А чому ви їм про це не говорите? Що вина за Волинь лежить в німці і росіяни? Чому ви от вперлися, що треба нагнути українців і сказати, що ви там людобуйством займалися? Людобуйство, так, але треба бачити, що війна вона не буває білою і чорною, вона різна і треба бачити, як кажуть, що було перед тим, що до цього привело. Ну, все розуміють, бо все рівно десь там природа така, що хочеться останнє слово сказати. А такі, все ж таки, людобуйство займалися. Ну, добре, ми займалися так. Я кажу, добре, ну ви ж мене зрозуміли, ми тебе зрозуміли, але, ну добре, головне, що ви мене зрозуміли. Те, що ваша природа такий гонор ваш хоче показати, що все ж таки я на своєму залишився. Оця неоднозначність стосовно війни, вона на Росію не розповсюджується чи розповсюджується? Ну, Росія цим користується по-любому. І, на жаль, навіть взяти останні ці події, що вбивство президента Польщі, так? Ну, що занадто довго Польща робить якби висновок остаточно, вже стільки часу пройшло. Так зрозуміло, що без допомоги російських спецслужб цього не сталося. Що, чи там вибухнули на борту, чи вони там зіграли показниками землі, там підняли землю, чи опустили, що думали, що до землі далеко, а земля вже ось тут. Це було знищено, це був терористичний акт, але чомусь і Європа вже трошки забула про це. Я маю на увазі саме у контексті війни з Росією. Тобто, да, зараз у нас по факту є війна. От саме неоднозначність того, як ви сказали, от, що були конфлікти у нас з Польщею, так, вони там по-різному могли виникати. Так само війна з Росією. Чи можливо взагалі згладити цей конфлікт в майбутньому? Так. От тільки після того, як Росія все ж таки перестане бути імперією. Якщо б вся та територія поділилася на 13 чи 15 держав, да, Татарстан, там, Сибір, там, Чечня, Дагестан, тоді можливо так. Бо поки вони імперія, а імперія тільки тоді сильно, коли атакує. От, значить, вона має атакувати того, тих, хто ближче всього нас, поляків. І поляки чудово розуміють, що після того, як вони прорвуться через Україну, то вони підуть на Польщу. А можна останнє питання дуже коротко, що вашу думку потрібно зробити, щоб в майбутньому не виникало таких ситуацій, як з вами, саме з затриманням, оскільки багато атовців є, на яких також справи заведені в Російській Федерації, і що потрібно зробити, щоб таких ситуацій? Можливо, з Інтерполом тим самим зараз йде запит українського Інтерполу на міжнародний Інтерпол, щоб вони все ж таки давали інформацію по тих українцях, які в списках. От.
і щоб не було таких от обходничка, як тут вони зробили прямий такий, це порушення процедури було зроблено. Тому що процедура має передбачати, якщо такий заходить запит, не арешт чи затримання, а відслідковані, як слідчі дії, дивитися, як вони мали, поляки, дивитися за мною, коли я приїду в Польщу. І якщо б Росія спитала, там, а де він? Ну, він в Варшаві, він не пропав, він це. А питання арешту – це питання того, що вони з 14 року. Тобто на це Інтерполу дозволу не давав. А тут, чи це була помилка міжнародного Інтерполу, чи ми підіграли просто росіянам, що не дали доброго затримання. Це зараз наші там, розуміються, совують. І тому буде така інформація раз, по-друге, щоб ще створити якісь комісії, які будуть українські там, омбудсмени, наприклад, і омбудсмени тих держав там, на Польщі, в першу чергу, цих сусідніх. Комісії, коли якісь з'являється інформація про чорний список, що людина попала, то щоб аналізували омбудсмени, чи це не політика, чи це реальний кримінал, чи це просто можливість посадити людину. Наприклад, наша Пошня, десь в Москві, збив когось машиною. Не факт, що він збив, але є якісь підозри. Але вони знають, що він теж розвідником, наприклад. І їм цікаво його заарештувати і вже допитувати його в його військових справах, а не за те, що він когось новому приїхав. Тому от, теж треба бачити, кого Україна віддає. Якщо вона віддає людину, часи, коли воює з Росією, яка мала виключно до армії чи до спецслужб, то чи цим самим чи не є це гібридний варіант засадити людину за його громадянську позицію чи за патріотизм? Дякую вам дуже. А ви, я так розумію, ще з Сашком Білим товаришували, так? Ну, з Сашком тяжко товаришувати, він з характером таким, але ну, для того, що да, ми з ним були в різних ситуаціях. А от те, що з ним сталося, на вашу думку, взагалі? От, ну... Я думаю, що це щось можна надовго поговорити. Я не думаю, що це російська була якась, це була більше тема. Я думаю, він трошки почав той час працювати на створення батальйону, почав об'їжджати різні там таможні, там і обкладати в деякій мірі податком таким, що мені треба купити те для хлопців, те для хлопців. Ви тут крутитеся, давайте, допомагайте, я не збираюся тут слідчі дії проводити, скільки ви крадете там чи це. Але і ти вийшли на яких своїх кураторів правоохоронних органах. І сказали, то ми кому маємо платити, вам чи білому? І ті вже так би спрацювали таким варіантом. Тобто свої, по суті, так прибрали? Якби? Я думаю, що так. Те, що ця справа до кінця не розслідувана поліцією, ще раз показує, що там не вийшлося без їхньої участі.